Майстер-клас проводить майстриня Тетяна Тиш. Жінка каже, має 10-річний досвід в писанкарстві. Взагалі процес включає в себе дуже багато складників. От, наприклад, тут ви можете бачити, це харчові барвники, які ми будемо сьогодні використовувати. Також можна використовувати синтетичні, а будемо працювати із сирими яйцями. От найкраще підходять білі яйця, тому що на них найкраще будуть проявлятися кольори, найкраще будуть видні контрасти. Найважливіший наш герой сьогоднішній – це писачок. За допомогою нього ми будемо створювати писанки, які, от, наприклад, тут ви можете побачити, є вже кілька готових. Перед початком роботи майстриня розповідає про візерунки, символи та їхнє значення. Саме яйце, воно символізує зародження життя, початок життя і от таку якби невинність, чистоту. Харків'янка Олена Карпенко прийшла на заняття зі своєю дочкою. Жінка каже, пише писанки вперше. Я в'яжу, займаюся садом, всі макраме, крючок, спиці, шиття, декупаж. А цього ніколи не було. Ну, а донька, майбутня художниця, для неї взагалі це дуже цікаво. До заняття долучилася Наталія Король з Чернівців. Жінка очищує яйце перед тим, як почати його розписувати. Я сподіваюся, що я навчуся робити, тому що це була моя мрія з дитинства. І в мене, певно, що здійсниться сьогодні. Це наші українські традиції, яких потрібно дотримуватись. Наприклад, випікати Пасху я вмію, а от малювати яйця до цього свята я ще не навчилась. Майстер-клас відвідав також харків'янин Олександр Горенко. Вважаю, що це дуже файна ініціатива від організаторів. Чому? Тому що вона об'єднує людей, а сьогодні об'єднання, єднання всієї країни – це дуже важливий процес. Такі ініціативи, вони дають можливість привнести в буденність якісь мальовничі краски. Такі заходи планують організовувати для переселенців і надалі, розповіла співорганізаторка заходу Ілона Борсук. Ми хочемо таким чином повернутися до української культури, нагадати нам наше походження і також відволікти їх від тих страшних подій, які вони пережили. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.